Олена Луцко живе в медичному гуртожитку, що по вулиці Осипенка, 2А у Чернігові вже 36 років. Вона 25 років відпрацювала у дитячій лікарні, а житло отримувала як молодий спеціаліст. У кімнаті на 30 квадратів вона проживає разом із сином-студентом. Ми потребуємо це помешкання, так як нам немає де більше жити. Це невелике помешкання, воно розраховане не більше, ніж на двох чоловік. Ми зробили ванну кімнату, щоб не ходити на перший етаж і не митися в общому душі. У 2014 році жінка написала заяву на приватизацію своєї кімнати. Саме з цього часу вона бореться з Чернігівською обласною радою, яка є власником гуртожитку. Мабуть, більше року в Деснянському суді тягнувся суд, і для того, щоб бачити, що я виграю, вони придумали перекинути цей гуртожиток у коледж. І потім ми не здалися, і з мешканцями відсудили це неправомірне рішення, бо там воно це рішення було з порушеннями. Жінка каже, що і після цього її спроба написати заяву на приватизацію провалилася. Справа знову опинилась у Деснянському суді, який не визнав права на отримання житла. Я, читаючи цей позов, зовсім нічого не зрозуміла. І вони так крутять, і обласна рада ж підтримує тепер, що треба із обласної ради передати у міську раду. Ніде в законах цього не написано, а вони на цьому настоюють. Тепер Олена Луцько подала позов до Чернігівського апеляційного суду. На підготовчому засіданні представниця обласної ради зазначила, що цієї скарги установа не визнає. Передача у приватну власність кімнату в общежитку, що належить до спільної власності територіальної громади сіл, селищ, міст Чернігівської області у власність громадян, здійснюється на підставі рішень відповідних органів приватизації. На сьогодні обласною радою не визначено органи приватизації щодо об'єктів житлового фонду. Додаткових рішень з питань повноваження якихось інших комунальних закладів на вчинення дій, пов'язаних з приватизацією житлового фонду обласною радою, не приймалося. Функціями та повноваженнями щодо приватизації житлового фонду управління комунального майна не вділено. Також вона зазначила, що для того, аби передати житло у власність людей, воно повинно бути на балансі громади Чернігова. Але його не передали. Окрім цього, у 2017 році обласна рада ухвалила рішення віддати будівлю гуртожитку в оперативне управління Чернігівському базовому медичному коледжу. Цим самим рішенням колегіальний орган, депутати вирішили все ж таки зберегти за медичними закладами, за студентами і тими, хто навчається у медичному коледжі, і зберегти все ж таки цей гуртожиток для медичних працівників і для медичної сфери, а не віддавати в приватні руки. Однак Олена Луцько каже, що студенти там не проживають. Скільки ми судимося, представники коледжу сюди не ходять, і ніяких навчальних там заходів не було, і жодного студента там не проживає. Це так, це формально вони, щоб люди перестали витребувати власність свою, яку вони мають право. Ознайомившись із матеріалами справи та заслухавши позиції сторін, апеляційний суд оголосив перерву. Засідання продовжать 23 червня.